40 мільйонів із міського бюджету підуть на фінансування ОСББ і ЖБК Дніпра. Таку ініціативу запропонував міський голова. Її мають підтримати депутати на наступній сесії ради. Рішення про надання коштів буде приймати спеціальна комісія із голів ОСББ, керівників районів, профільних спеціалістів, депутатів та активістів. Комісія буде слухати кожного претендента і визначати пріоритетність потреби. Борис Філатов зазначив, близько 600 будинків взяли участь в існуючій програмі співфінансування. Але водночас велика кількість не змогла долучитися, бо є великі системні проблеми, що їх не можна вирішити на умовах співфінансування. Тому з'явилася необхідність у новій паралельній програмі. У наступному році на неї виділять відповідно 20% від фінансування житлово-комунального господарства міста. Завтра буквально этот проект решения будет вывешен на сайте городского совета, и в апреле я его вношу в зал. Мы будем за него голосовать. Я думаю, что он получит единогласную поддержку депутатского корпуса, а всех председателей ОСМД, ЖСК, неравнодушных граждан прошу уже начинать готовиться к участию комиссии, подавать свои заявки и претендовать на финансирование из городского бюджета.